Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють. Вітаю вас, це «Межа правди», як завжди працюємо в прямому, прямому ефірі, телефонні зміни 43-39-00, будьте активними, долучайтесь до розмови, і незмінним є генеральний партнер нашої програми, це будівельна компанія «Креатор.Буд», і гасло відоме, компанія, якій довіряють. Сьогодні екватор літа, пік відпочинкового сезону, і відпочинок кожен, звичайно, обирає за смаком і за можливостями. А якими є можливості у людей з обмеженими фізичними можливостями? Скажу зразу, як на мене, ніхто з нас не є досконалим, хоча способів можливості досконалення є досить. Чого насправді потребують люди з обмеженими можливостями, особливо у військах? Як піклується держава про інвалідів? Пандуси, можливо, схожі на дещо на трампліни, багаторічні черги там на авто, пільги, які, можливо, я так думаю, можуть і принижувати людей. Людей з обмеженими можливостями. Це «Межа правди», і ми починаємо. Давайте будемо знайомитися з гостями. Олександр Башта, Людмила Гошівська, інваліди першої групи ураження опорно-рухового апарату, люди з особливими потребами, але люди з активною життєвою позицією. Вітаємо вас сьогодні на нашій програмі. Доброго вечора. Доброго вечора всім. Я зразу скажу, що наша студія знаходиться в Кутківцях, і ми є на третьому, останньому поверсі триповерхового будинку, і зрозуміло, що ліфта тут немає. Дякую, що добралися і прийшли до нас в студію. Ну, ваші співробітники нас донесли на руках. Ну, і так є. І ще один наш гість – це Павло Кланца, пан Павло – начальник управління соціального обслуговування та захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації. Також щиро вас… Головного управління. Головного управління. Так. Головного управління, але Тернопільської адміністрації. Дякую за доповнення, також добрий вечір. Добрий вечір. Ну і я ще раз запрошую вас до розмови, шановні глядачі, 43-39-00. Можете запитання залишати на сайті нашої телекомпанії, в соцмережах. Шановні гості, ви є фахівцями, ну, знавцями з цієї проблеми, проблеми потреб людей з особливими потребами. Ви, пане Павле, опікуєтеся, от, ну, як представник держави все-таки. Ви, пані Люда і пане Олександре, ну, на своєму прикладі життєвому знайомі з проблемами таких людей. І я думаю, про це сьогодні піде мова. І, як на мене, дуже правильно, що ми зробили зараз цю програму, не обов'язково до Дня інваліда, там, до свята, його називають, ну, да, не знаю, це... свято це чи ні. Скажіть, будь ласка, чи ви вже відпочивали? От я про відпочинок почала. Якщо так, то де? Якщо ні, то чи плануєте і де? Так тяжко сказати, відпочинок, що це таке. В принципі, мені, напевно, гріх нарікати. Я кожен день відпочиваю в себе в садибі. Ну, Люсі, може, трошки складніше. Ну, ми пробували цього року з'їздити в таку туристичну подорож. Ну, відпочинок це чи ні? Фізичне навантаження були, значить, відпочинок був. Дякую. В якійсь мірі. Люда? Ну, знаєте, в мене була мрія, я все життя хотіла побачити Париж. Uh-huh. От. І в цьому році, ну, так склалося, що я запропонувала ще й Саші, і ми змогли реалізувати цю мрію. І от ми на 10 днів з'їздили на машині до Парижу, побачили, побували на Ейфелевій вежі, бачили Лувр, Версаль. Ну, все, що тільки можна було все, побачити, що, в Парижі, було, ми все побачили. Максимуму. Про це ви нам розкажете, обов'язково про це поговорю. Ні, ви спитались про відпочинок. Ні, я запитала, але не хочу, щоб ви зразу все на початку програми про все розказали. Давайте цікавеньке залишимо на потім. Враховуючи, що я зараз відпустив. А ви відпустив, прекрасно. Дякую тоді подвійно, що ви прийшли до нас. Ну, це короткотерміново, на 15 днів всього-навсього, але... Вимушений бути на роботі. Заставляю. Тобто відпустка з... Так. Коли я знаходжуся в Тернополі, то мушу бути на роботі. Треба тікати тоді з Тернополя та. І з роботи. Певно, так і зробити. Я традиційно запитую гостей, чи готові на межі правди говорити правду?
тільки правду, нічого крім правди. Ну, тоді, клянусь. Тоді з вас і почнемо. Мірила правди. Пане Олександре, 5 запитань і коротких, і 5 відповідей. Чому, на вашу думку, житті є місце брехні? Так, світ створений. Дух, що тіло рве до бою. Це про вас? Прагну до цього. Що заставить вас сказати неправду? Ніщо. Хто ваш ангел-хоронитель, ваша опора в житті? Напевно, ангел Олександр. Чи не боїтеся бути слабким? Для мене це тяжко відповісти. Я стараюся не бути слабим. Дякую за правду вам. Пані Люда, а чому, на вашу думку, люди обманюють? Напевно, попадаючи в різні обставини, люди хочуть для себе кращого. А чи погоджуєтеся, що все від Бога? Так. При яких обставинах можете сказати неправду? Ну, я стараюсь не обманювати людей. Чи правда, що один в полі не воїн? Так, звісно, коли є підтримка сім'ї, близьких, це набагато сильніше і легше виживати, напевно. А що робить вас сильнішою? Тоже моє оточення. Мої близькі, мої друзі мене дуже сильно підтримують. Я навіть не знаю, не уявляю, як би я сама змогла зараз ситуацію, яка склалася, виживати. Дякую за правду. Пане Павле, а чому люди обманюють самі себе? Ну, напевно, того, що так світ побудований. А відвертість – це добро? Звичайно. Ви представник влади. Влада без грошей може бути сильною? Ні. На брехню треба відповідати брехнею? Так само ні. А чи не боїтеся почути правду? Ні. Дякую за відвертість і правду вам. От, шановні гості, кожне суспільство встановлює певні вимоги, якісь критерії до успішності. Там, до вигляду, я не знаю, до дій людини і так далі. Тобто уявно створює якийсь образ досконалої людини, істоти, не знаю. Але реальність є такою, якою вона є. І її, певно, так і потрібно сприймати, якою вона є. Можливо, вона не зовсім відповідає очікуванням чиїсь. Наскільки ви з цим стикаєтесь в житті? Наше суспільство дуже жорстоке. Жорстокі як по відношенню до себе, особливо мені зараз імпонує кліп Скрябіна «Наша країна – суцільна руїна». Ну, справді, так себе не любити, не знаю, яка нація, який народ не може. Що відносно по відношенню до інвалідів, наше суспільство дуже жорстоке. Декларуючи нібито там якісь толерантність, якісь там, як ви сказали, пільги, хоча це дуже велике зло, ці пільги, суспільство все-таки не виконує своїх зобов'язань по відношенню до тих людей, з якими щось сталося при певних життєвих обставинах. А якщо не секрет, от що сталося з вами? От що сталося? Ніхто, кажуть, ні від чого не застрахований в житті. От що сталося, пані Люди? Ну, це від народження якісь проблеми? Ні, чому? Я попала в аварію і зламала хребет. Ми здорові, повноцінні люди, які... Я вчилася в інституті. Все було прекрасно, просто поїхали з друзями відпочивати на природу, верталися, і машина злетіла в Кувейт. І все. І скільки ви на візку вже часу? В цьому році 20 років. 20 років. Я трошечки старше в цьому відношенні. Тож до 33 років повноцінне, активне життя. І от суспільство якраз хоче сказати, що до таких людей дуже жорстоке. Тому що ці люди знали смак життя, ці люди вели якусь певну життєву активність, позицію займали. І тут таке стається,
і ти залишаєшся, ну, в більшості один на один. Пане Павле, які люди до вас звертаються? З чим найбільше? Хто ці люди? Ну, якщо сказати так, ми говоримо тільки суто про інвалідів, чи говоримо взагалі до людей, про людей, які звертаються в соціальний захист? Тому що людина, та... людина звертається, починаючи від народження. Я з обмеженими. От ми наголошуємо з обмеженими можливостями звертаються люди різно. Як кажуть, нозології, з медичної, як кажуть, точки зору. Ну, маючи від... А ви хто за освітою? Лікар. Ага, отак. Маючи на увазі, що як інваліди опорно-рухового апарату, так же інваліди є і психоневрологічного профілю. Ну, я не буду перераховувати всіх. Так. Людей дуже багато, потреб дуже багато. Ну і, на жаль, треба признати, що ми не все можемо і не завжди допомогти задовільнити ті потреби, з якими людина звертається. Ну, розповідати про те, що реально можемо зробити, чи послухаємо спочатку, які потреби є. Добре, добре. Люди з обмеженими можливостями, люди з активною життєвою позицією. Тема сьогоднішньої програми 4339-00, номер нашої студії. І хочу сказати вам і нашим глядачам, що героями програми завжди є люди. Звичайні люди на вулицях. І ми виходимо, що програма, що тема, і хочемо почути їхню думку. І хочу, щоб ви, як вже гості студії, прокоментували. Давайте послухаємо уваги на екран. Ну, в першу чергу, я думаю, уваги потрібно, належної підтримки. Ну, а якщо говорити інваліди, щоб вони мали доступ до офісів, закладів, закладів торгівлі, громадського харчування, це можливість доступу, тобто пандуси. Якщо поглянути на приміщення, де є пандуси, у нас які вертикально розміщені, так само як підняття до вершини говерли, візьмемо нашу, то, звичайно, що нашим інвалідам це дуже важко і проблематично. Ну, в першу чергу, я думаю, дійсно, належної уваги. З боку влади, з боку людей, вони не мають, ну, цієї уваги. А, ну, а, звісно, ще їм і фінансову підтримку. Там, допустимо, могли б якийсь бюджет виділяти керівники. Ну, я думаю, що для них зручностей взагалі немає ніяких. Ні з'їздів, як не в транспорті, так і взагалі на тротуарах. І не рахунок так само і транспорту, що, ну, не завжди маршрутки зупиняються і хочуть їх брати десь. Чи доводилось вам особисто допомагати інваліду, скажімо, у візочку? Ні, просто я не зустрічала нікого, не стикалася з таким. Тобто їх мало на вулиці? Так, їх майже немає. Потрібно збільшувати пенсійний достаток і життя взагалі людей, в першу чергу. А так далі, як живуть? Живуть так, як всі. Як можуть, так і виживають. Думаю, що складно. Складно живеться, тому що вони нікому не потрібні в нашій країні. Інваліди і ці – це люди, які за бортом. Наш Тернопіль – невелике місто, де немає ні фабрики, ні заводу, нічого. Це місто студентів лише. І такі люди, якщо немає сім'ї, що їх не підтримує, то їм дуже тяжко. В першу чергу, певно, що повага до них, тому що зараз навіть по транспорті нема, тому що не облаштовані ні на транспортні переїхати ніяк. В першу чергу, їх не поважають, їх навіть не ставлять. Як вони в черзі стоїть, документи не може отримати, що він інвалід. Немає руки, а він має четверту групу, думають, що написано, що ще виросте. Будь ласка, ваші коментарі. Я собі записала увага, повага, ну, фінансова підтримка, там транспорт, мало їх на вулицях, як і всі, як можуть, так і виживають, люди за бортом. Ну, ви знаєте, люди інтуїтивно якось правильно говорять. От, ну, я завжди в таких випадках хочу сказати, подивіться в очі людині, яка має жити на 800-900 гривень в місяць. От ви подивіться її в очі, і якщо вона ще обмежена в русі, і ви зрозумієте, що ця людина ніколи в житті не вийде, ніколи не піде. А в зв'язку з тим, що її штовхають на якісь такі, ну, такі жебракування, а от ти піди, тебе туди пустять безплатно, а то зайди туди, тебе пропустять. Таке як приниження. Так.
Так, так, так. І оця от система пільг, так звана, вона основний такий руйнівник от таких от якихось відносин людських, якихось. Ви знаєте, от розказувати, як в Європі все це пристосовано, напевно, не потрібно навіть на цей час витрачати. Вони думають не про інвалідів, вони думають про здоровий глузд, про маму з візочком, про людину похилого віку. І якщо зробити всім зручно, то і жити буде якось легше. Наше суспільство на такому низинному рівні розвитку, такий, знаєте, такий постсовєтський синдром, коли в радянські часи не було інвалідів. Ми їх не бачили, я не бачив. Ну, може, я не переймався тим всім, не дивився. Ну, не бачив. І зараз оцей такий синдром залишився. Ну, а держава, це ж ті ж самі люди, які, впевно, своїх ментальних якихось особистостей, якоїсь такої недалекоглядності, ну, вони так себе і далі ведуть. От... Перепрошую, якщо ви хочете доказати, скажіть. Ні-ні-ні, я прошу, можу багато говорити. Прошу, я повністю підтримую Сашу, він правильно говорить і мисли. Ну, у нас в місті не приспособлено для інвалідів. Ну, немає таких доріг і проїздів, щоб от я живу в центрі, щоб я могла виїхати і безбар'єрно перетнути центр. Я зараз їхала на програму і бачила, як люди, ну, двоє, один на візочку, візочку, інший допомагає, просто їхали між машинами, бо оці бордюри і так, є бар'єрами. Так, вони такої висоти, що неможливо з них не піднятися, не спуститися. А навіть сторонню людину попросити, по-перше, вони не знають, як допомогти. І деколи це може навіть зашкодити, можуть і перевернути, і те саме. Ну, і проходиться по дорозі, а який вихід? Дякую. Пане Павло, щодо коментарів людей. Люди говорять правду, тут від неї нікуди не подінешся. І єдине, що хочу сказати, що помаленьку, потихеньку Тернопіль стає помаленьку європейським містом. Що не можна сказати за інші якісь там, допустимо, наші районні центри або міста, які знаходяться в районах. Ну, перше, хвалитися цим ніби не гоже, але є вже в нас і транспорт з пониженим підлогою, це тролейбуси, є автобуси. На жаль, маршруток дійсно немає ще поки що жодної. На маршрутах міжміських так само таких транспорту такого немає. Ну, значить все. Значить, нікуди ти не поїдеш і не... Якщо... Ну, поїхати, немає. Поїхати можна. Яким чином? Ну, яким чином? І куди? На жаль, так як казав Саша, що і ви, що це під Міжнародний день інваліда або ще щось. Згадую. Громадські інвалідські організації організовують тоді виїзди, за ними приходить транспорт, приходять волонтери, допомагають. Оце єдине то, що... Це скільки разів рік? Один. Раз. Один. Ну, ще може бути, що міська організація інвалідів-візочників організовує виїзди на природу. Ну, це точно так само. Ну, сказати, що більш активно, ну, є ще в Тернопільській області інвоспорт. Є досягнення. От сидить. Певні. Один з, кажуть, з досягнень. А давайте я от, малесеньку крапочку, я попрошу нашого режисера, нехай підготує, пан Павло нам приніс, ну, щоб, бо ми телебачення більш наглядно було таку невелику презентацію, ми її покажемо, і ви і прокоментуєте, розкажете, але це не просто буде там якась звітність. Ми будемо спілкуватися, можливо, щось заперечувати чи доповнювати. Добре. Я хочу запитати вас, Люда і Сашу, чи от самі люди, з обмеженими можливостями, а чи вони готові до боротьби з проблемами такими, ну, своїми обмеженими можливостями? Я думаю, що більшість опускає руки. Це дуже складно. От я зараз сижу на українському візку, на хорошому українському візку, який ми боролися 10 чи 15 років. Пан Павло пам'ятає, скільки то було криків, скільки то було таких протистоянь. От. Зробили, роблять хороший візок. Нема. От його отримати реально, якщо людина така пересічна, не вникає в тонкощі, ще поки не розуміє, неможливо. Я от зараз пробую їздити на велоприводі по Тернополю, спеціально показую людям, що от є такий велопривід.
шикарний. Для інваліда спосіб пересування в такий от в літній час, ну краще вже тяжко придумати. Отримати по закону маєш право, но всі перепони, всі якісь такі ті тендери. Чомусь тендери виграють якісь китайські вузлові зборки візків, які не передбачені на повсякденне використання, а такі госпітальні вони називаються. Тобто хтось руку зламав там день, тиждень поїздив. От щось розумне не пробивається. А чому? Чому? Ну, ви почули вже відповідь. У зв'язку з тим, що є таке слово тендер. Угу. Це все йде на рівні. Хтось його придумав, і от воно дало. Міністерство, тобто Кабінету міністрів. Тобто вирішується питання. Питання вирішується, отак, як вже було сказано. На жаль, так, ми отримали партію цих китайських візків, люди нарікають по сьогоднішній день. Є ряд підприємств, які виробляють інвалідні візки. Вони виробляли вже декілька років назад, виробляють по сьогоднішній день, але не виграв тендер, не отримуєш. Так. І це не є то, що люди просять саме, допустимо, ту марку, просять кіровоградські коляски, просять київські заводи «Артем». Ну, в принципі, зараз оці перепони є, про які Саша не думає. Люди просять, а їм дають зовсім. Ну, дають те, що є. Як правило, ще люди не освічені, от вони приходять за візком, да, їм підсовують то, що є, от хтось якийсь там ділок такий от виграв тендер, підсунув свою марку, десь там щось. І оце от псує то все. Ні, тут ще є одна деталь. На теперішній час зміни пішли в позитив в тому плані, що інвалідний візок йде за клієнтом. Тобто платити будуть організація, яка, тобто завод, або хто виробляє цей візок, по факту поставки до інваліда. Так. Він, йому медики оприділили. Там є, що ми не говоримо, в принципі, про індивідуальну програму реабілітації, яку теж ще треба виходити і, і отримати. Це теж проблема. А як виходити, якщо людина не ходить? Юля, можна я скажу таку річ? Що це ще також проблема. Можна я скажу таку річ? Ви знаєте, в принципі, проблеми інвалідів можна рішити так, як от, не треба там щось вигадувати. Подивитися цивілізований світ. Ми приїхали в Австрію, Відень. Всюди платне, все платне, незважаючи, стоянка для інваліда в місті все рівно платиш, в музей плати, туди плати, все плати, в метро плати, знаєте, ми приходимо. Тобто ніяких пільг немає. Ніяких пільг, ми приходимо, кажемо, а чому так? А вони кажуть, ви знаєте, а ми от вирішили цю проблему так, є так звана середня зарплата по державі, там, по чому, ми інваліду її даємо і кажемо, все, решта, твій спосіб життя. Пропий за день, інвестуй, купи, що хочеш. І це правильно, тому що людина отримує справді солідні гроші, а не так, що от тобі 900 гривень пенсії, ну там в тролейбусі можеш... Система пільг. Да, можеш проїхатися безплатно, ну я не їжджу, вона не їздить, в селі хлопець теж не їздить. Навіщо та пільга? Або пільга проїхати пів ціни в поїзді, в залізничному транспорті в зимовий період. Ну, хороша пільга, вроді би. Ну, а хто хоче зимою їздити, тим більше з інвалідів? Дайте... В залізничному транспорті, як туди взагалі добратися? І куди? І куди треба йому їхати? Так. Що відносно системи пільг? Ну, відносно системи пільг, позитивні, знову ж таки, зрушення, що нарешті дійшли до адресності. Ця адресність, як приклад, може бути по догляду за психічно хворими особами. Зараз така вже є. Це крім пенсії. Люди, які доглядають такого інваліда, отримують адресно. Точно так само є вже з мами з дітьми інвалідами. Ну, надіємося, що... А чому кращий досвід нам? От як ви думаєте, чому не перейняти кращий досвід, який вже є в світі? Оце ну, середня зарплата. Кращий досвід помаленьку входить в життя, але може трошки помаленьку. Дуже помаленьку. Дуже помаленьку. І в другу добре. Сторону. Добре. В нас є вже презентація. Давайте будемо дивитися і будемо обговорювати. І коментуйте, будь ласка, відразу.
Ну, давайте ми будемо рухатися далі, тобто бачите, про що йде. Глядачі будуть собі читати і бачити, а ми будемо, тобто от скільки в нас є інвалідів? Є певна класифікація, є там градація, а на заході, Олександре? Оце величезна проблема. Класифікація, регуляція, градація, пільгазація. Оці всі зації, вони і псують то все. Воно і є, 54 120 інвалідів, і там є також от ціла градація, скільки там є їх. Ну, я можу назвати ці цифри. Ну, скажіть, будь ласка. Ну, а навіщо оця от градація? Олександр каже, що її не потрібно. А що тоді потрібно? То це якась система? Ну, зараз трошки я поясню. Значить, з 54 120 людей з особливими потребами, з враженнями опорно-рухового апарату, в області є 14 188 чоловік. З вадами зору, слуху та прочитати можна. Я зупинюсь тільки от на опорно-руховому апараті. Одна з пільг... Зупиніть цей кадр, зупиніть. Хай буде. Ну, це не крісло-коляска, це знущання над інвалідом. Одна з пільг для інвалідів саме цього профілю є отримання путівок в санаторії для інвалідів з опорно-руховим апаратом. Дуже мене це хвилює. В принципі, якщо раніше, ну, держава не додає їх від потреби стільки, скільки потребує інвалідів, вони зараз внесені всі в базу даних. База даних знаходиться, знову ж таки, в Міністерстві соціальної політики України і, відповідно, розподіляються путівки. Адресно. Тобто не сидить Іванова Іванна Іванівна, яка вирішила дати одному чи іншому, а є черговість, є все, значить, путівку отримує саме той інвалід, який пройшов, допустимо, приніс медичну цю довідку про отримання путівки, про забезпечення путівкою такого-то числа, а не такого-то числа. І плюс серед цього всього так само забезпечується і інша категорія інвалідів. В першу чергу інваліди війни путівками забезпечуються, ветерани війни, ну і інваліди загального захворювання. Ну, що хочеться сказати, що в системі соцзахисту є, чи ви хотіли щось питати? Я от за путівочки хотіла спитатись. Оце єдина нагода, от питаються про відпочинок, коли людина цілий рік сидить на візку дома, от в нашій ситуації, ну, одно, Саша більш активний, він не рухається. Я би хотіла поїхати в санаторій хоча б раз в рік, змінити обстановку і підлікуватися. Ну, тому що в наших лікарнях це практично неможливо зробити, також вони теж не пристосовані для інвалідів. У лікарнях, так. Да. І це саме. І я путівку от чекаю вже третій рік. Я була в 2011 році. Я не їжджу і кажу, я не хочу їздити. Дайте мені матеріальну компенсацію. Путівка коштує 15 тисяч гривень. 18 вже. А компенсацію, якщо я не поїду, даю 200 гривень. При умові, що я набігаюся кучу... В законі про соціальний статус інвалідів там чітко написано, компенсація определяється або визначається постановами Кабінету міністрів України. Але ж якийсь парадокс. А куди йдуть 15 чи 17, 18 тисяч без тих 200? Куди вони йдуть? А я попросив, кажу, дайте, будь ласка, мою путівку. Я вистояв на черзі, мені кожен рік дзвонять, кажуть, ви ж там перші. Я кажу, я не хочу тих ваших санаторіїв. Дайте Люсі мою путівку. Так, ну, не дали. От я просив. Пояснив, не дадуть, тому що є база даних, де записано, що вона там в такому-то році. Заяву напише, що йому це, і він передає конкретно інваліду, і гроші, ну, жаль, не бере. На жаль, по-людськи ми можемо піти на таке, але прийдуть... Ну, бюрократія сильніша. Ні, прийдуть, тобто, караючі є... органи і спитають, чому поїхав той, а не інша людина. Добре, давайте послухаємо першого глядача. Доброго вечора, говоріть, ви в ефірі. Доброго вечора. Зробіть, будь ласка, звук нам в студію голосніше, бо глядачі чують, а ми не чуємо. Будь ласка. Я би хотіла запитати таке питання. Я от 8 років вже на інвалідності знаходжуся. Я ніколи не їздила ні в які санаторії, тому що мені не виходить.
Я таке чула, що можна 50% від стоїмості путівки одержати в поліклініці. До кого можна звертатися, що взагалі правда? Ні. Вони ж мою путівку продають. Шановна глядачка, нічого ви не отримаєте. Максимум – це 200 гривень компенсації при умові, що ви стільки нервів собі з'їсте, що ці 200 гривень вам вилізуть боком, тому підніміть праву руку отак от і опустіть, і скажіть, та й гори воно вогню. На жаль, реалія це така. Це правда. А чому? Це межа правди? Це межа правди, ми говоримо правду. Чому? 200 гривень компенсація. Компенсація визначається постановою Кабміну. Юля, а хоч собі скажу факт. Я інвалід першої групи. Записано, що за мною хтось має доглядати. Люсію, тим більше. Знаєш, скільки буде отримувати людина, яка буде доглядати за Люсію або за мною? Вона має вибігати теж всі довідки, всі здати ці, от. І при умові, що вона ще, не дай Бог, десь буде працювати, вона має звільнитися. І моя дружина, яка оформлена по догляду за мною, отримує 14 гривень 50 копійок чи щось в місяць. Я коли сказав іноземцям, каже, це в день, я кажу, ні, в місяць. Постанова Кабінету міністрів. 14 гривень. Що то за кабінет міністрів? В місяць? Є ще одна постанова 558, там трошки більше. 120 гривень отримує опікун. Так. Ну, а от розумієте. В місяць? Так, місяць. От як може? Це по догляду, крім того, що людина отримує пенсію. Но я сказав, що потихеньку зрушення йдуть. Йдуть в якому плані? Що по догляду вже за особами з психічними захворюваннями, там уже йде за 1000 гривень. Значить, я надіюсь, що це... Ні. Якою є стратегія взагалі? Так не можна говорити. Я маю на увазі, що рухаємося чи не рухаємося. Потихеньку зрушення пішли. Добилася просто-напросто коаліція осіб, батьків, дітей з вадами психічними. Ні, ну, тобто мають всі добиватися чогось? Тобто, це громадські організації, треба... які зараз стоять і кажуть досить сильно. Ми з Люськи зробимо справки собі психічно хворих. Ну, виходить так, розумієте, держава настільки нам досталася от від того Радянського Союзу така абсурдна, що людей штовхають на порушення. От я сказав про оці, от кажу, вроді би, прості питання, да? От дайте інвалідам, от такі, з якими щось сталося, от, ну, от таку от середню зарплату, і сказати, все, ребята, не просіть нічого, живіть, як всі нормальні. Вроді би просто, да? На другий день, Юлія, як ти думаєш, що буде? Половина буде, здай заявки, а друга половина отримує довідки, що вони інваліди першої групи. І дядько здоровий буде ходити, і оце от відсутність людської гідності, коли людина за якихось там 20, 30, 100 гривень продасть, здасть, піде на все, вона не дає оцього поштовху до нормального розвитку. І якщо можна продовжити це, я просто перейду трошки в іншу площину. Ну, коли ми спілкувалися сьогодні трошки з вами, ви зрозуміли, що крім цього, що займаємося людьми з особливими потребами, в тому числі це ж управління займається і будинками, інтернатами, службою по догляду. Ну, тільки не цим напрямком. По одиноким. Та от як приклад, що сталося з службою, яка з територіальними центрами. З вступом в силу цієї постанови 558 про догляд за 80 і більше літніми інвалідами першої групи, там, до речі, можна тільки єдине, більша чуть-чуть та плата, але немає... Саша, вам скільки років? 80. Вже 80. Ні. Інвалідами першої групи. Завтра зроблю довідку. Масово почали забирати оцих людей одиноких. Ага. І коли взятися і перевірити, і почали перевіряти, а яку ж допомогу їм не дають? Так, от їм відповідно і ці. А обслуговувати може кум, сват, ну, брат, сусід. Яку допомогу? Ну, на жаль, це практично не допомога.
то, що надають соціальні робітники, і то, що надає людина, яка просто за тих 100 гривень, вона відповідно на 100 гривень і допомагає. Чесно. Це піде там, представить її або... А можливо, а як ви думаєте, а можливо, ще є проблема? Ну, одна з проблем, що люди, от, які практично це відчувають, знають, яким болить, а їх немає. Можливо, вони мали бути і в вашому управлінні, міністерстві, не знаю. Можливо, це Юля, скоріше б трошечки Юля, щось. В мене коли, знаєте, коли умовно всі і хороші люди, і, але теоретики, а будуть... Юля, вибачте, прохання, практики, Юля, прохання, так. Посміхайся. От ти бачиш, я посміхаюся. Я посміхаюся? Ні. А чого? В тебе дуже таке... Ти зрозуміла глобальність проблеми, і ти, повір мені, ти виглядаєш зараз трошечки... Добре, я посміхаюся. Та да. Я чесно посміхаюся, бо я оптиміст, але просто трошки стає сумно, тому розумієте, так, це так, сумно. Люди з особливими потребами є в головному управлінні. Є. Ну, ви знаєте, що державна служба, інвалід другої групи не має права працювати, з третьої групи є і не одна людина. Є так само і в районних управліннях, є в територіальних центрах, є і з більш важкими формами ДЦП, але ця людина ходить в Лановецькому районі, у нас є представниця. Не можна сказати, що таких людей нема в органах соцзахисту. Є і в будинках, інтернатах є. Ну, назвати цифру зараз сходу. Та цифра це ну не, да. не так же. Ми ж не раді цифри. Дякую вам і дякую глядачам, які дивляться, є активними. І давайте послухаємо. Вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий. Я хочу звернутися. Інвалід, син психічно хворий другої групи. От я чую про допомогу. Куди я можу звернутися з допомогою на дитину? Дякую. В органи соціального захисту за місцем проживання. Ви з району чи з міста? Тобто, ну, де... Де людина живе, туди вони звертаються. Да. В місті, в міське управління. Їй скажуть такий перелік документів. Париж. Побачите Париж. Здійснилося. Я попрошу показати фото, вас коротко розказати, де були, як, що вас вразило. З чим позитивне, можливо, щось було негативне, з чим, якими труднощами. От. Ну, зрозуміло. Ейфелева вежа. І ми там двоє. Ми там з Люсі. Ну, ви розумієте, коли приїхали і побачили все доступність на візку, навіть я, це ми з Наполеона там над нами, це Нотр-Дам-де-Парі, навіть я, який, скажімо так, готовий вже до всього, і то був приємно здивований доступністю. Приємно здивований, що інваліди, які приходять там, чи, ну, ми, як правило, по музеям ходили, от всіх в сторону відставлять і їх перших пропускають. Про оплату не говоримо, тому що безкоштовно. У Франції інваліди забезпечені, але, а це, до речі, ми в Луврі, нас пропускали. Це ваш автомобіль? Версаль. Це ваш автомобіль? Ми заїжджали в Версалі в такі ворота, в які в'їжджають тільки королі їхні в'їжджали, і, може, зараз президент. І так воно приємно було, що от вони так ставляться. Вони побачили інваліда, побачили. Ніхто не питався в мене посвідчення, як в поїзд наш сідаєш, сидиш на візку, а породній каже, а покажіть посвідчення. Ну, Люся, скажи, а то я дуже емоційний. Ні, ти розкази, в тебе краще виходить. Ні, ну, будь ласка, Люда, і ви розкажіть. Ну, мрію реалізували, нам дуже все сподобалось. Єдине, що була, звісно, погана погода, а так, все інтересне. Люди всі посміхаються, підходять, чи вам допомогти. У нас була, ну, коли от вигружаємося, грузимося в машину, просили на різних мовах. І по-французьки, і по-німецьки. Ну, яку знали, так говорили, і люди відкликалися, допомагали, можна сказати, навіть з радістю. Там у Саші є навіть фотографія, французький поліцейський коло Лувру десь садовив мене в машину, допоміг. Але він був в такій амуніції, що він мене посадив, а потім назад з цими всякими своїми прибамбасами не міг вилізти. Ледве виліз. Забула вас попередити про телефон, прошу відключити, але прошу включити інший дзвінок. Телефони нашого глядача. Доброго вечора. Алло. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. Скажіть мені, будь ласка, я інвалід другої групи загального захворювання. Чому я, коли йду в лікарню, я маю астму? Попала в лікарню пару разів, мене не лікують. Кажуть, що вони не мають ліки. До того, я була в Більші Золоте на лікування, тільки приїхали.
так само така історія. Всюди треба платити. Що ви зробити масаж, треба платити. Що ви робити ванну, треба платити. Це не потрібно. І я там захворіла, мені дали астмове ускладнення. Можна, ну, щоб порадили. Можна щоб я пані відповім? Давай. Пані, ніхто і ніде, в ніякій країні не думає. Кожна людина має думати про себе. Це не притаманно так людській природі ну, бути таким, знаєте, кожна людина своє місце під сонцем має ліктями відстоювати. Ніхто вам не поможе. Куди звернутися? Ну, якщо лікарі вже такі у нас і вас відштовхують, ну, таке ні, наше суспільство. Можна одне питання? Звідки ця людина? Звідки ви є? Якщо пані... Ні, не чую. Запишуть, дзвінка немає, але редактор запише, добре. І після програми вам передадуть, щоб зв'язатися. Справа в тому, що люди дуже у нас сильно неосвічені і слабо дуже борються за свої права. Звичайно, це складно. Звичайно, це потребує певних і моральних якихось якостей, розумових, тим більше, щоб відстояти себе. Ну, якщо у нас безплатна медицина, то цю пані ну, ніхто не може відштовхнути. Якщо відштовхують, значить, або вона себе так ставить і не може відстояти свої права. Я говорю, за місце під сонцем мусиш боротися, незважаючи, інвалід ти, не інвалід. У всьому країні це, ну, так воно є, така обмежені, реалія життя. Обмежені можливості, тобто це неможливість пересуватися, як ви сказали, там вулицями, не знаю, от, доїхати до озера, там по набережній проїхати гарній, в транспорті, не знаю, в школах, і, ну, скрізь, тобто скрізь, чи туалет, навіть, чи, ну, і багато чого іншого. Я вже не кажу, як ви сказали, про сільську місцевість, а ще в нашому обласному центрі. Кажете, щось робиться, підтверджую, що також робиться. Давайте слово надамо міському голові Тернополя Сергію Надам. В місті дуже велика проблема для людей, які є інвалідами, які пересуваються в візочках, тому що хоча всіма містобудівними умовами, всіма будівельними вимогами передбачено будівництво встановлення пандусів, в більшості випадків, на жаль, будівельники підходять до цього питання формально. Тому тут необхідно посилення роботи органу держбудконтролю, який приймає експлуатацію відреконструйовані збудовані об'єкти, власне, на ці речі звертати увагу в першу чергу. Тому що всі ті рішення, всі ті технічні умови, які робить міська рада, ми обов'язково передбачаємо і зобов'язуємо будувати і встановлювати пандуси. Але оскільки в нашій державі будівельне законодавство настільки унікальне, що органи місцевого самоврядування взагалі не можуть контролювати процес будівництва і завершення будівництва, виходить, міська рада дає містобудівні умови, дає технічні умови, ставить свої вимоги і в той самий час вона не може проконтролювати, чи вони виконані. Тут єдине залишається сподіватися на добросовісну роботу держбудконтролю. Зараз, якщо ви звернули увагу, то ті нові автобуси або нові тролейбуси, які з'являються в Тернополі, вони всі спрямовані на те, що це було низько полі для того, щоб було зручніше і людям похилого віку заходити, і тим людям, які користуються візочками. Звичайно, це неможливо зробити за один день чи за один місяць, але сьогодні всі перевізники і наше КП «Тернопільавтотранс» орієнтовані на максимальний перехід всього транспорту на нові низько полі автобуси і тролейбуси. Ой, зустрічався пару днів тому з нашим мером, запросив він мене на зустріч, яку обіцяв. Поговорили мені з ним. Приємно поспілкувалися. Я старався не чіпати інвалідні питання. Справа в тому, що оце все вторинне. Пандуси, автобуси. Угу. Первинне – це хто буде їм користатися. Оці очі людини, яка живе на 900 гривень в місяць, причому яка має платити за все. От коли ми перше вирішимо, тоді будуть питання і пандусів, і автобусів, тоді. Зараз ви багато бачите людей в Тернополі на візках? Мало. Мало. Ну, от я кажу, що зараз. Приїхати, ну, я перепрошую, я маю також маму, яку ми так, допомагаємо їй так. Періодично. Проїхати неможливо нікуди, навіть ні в центральній нікуди. Частині, так, ніде. Так. Це... Тут ще, бачите, ще є, треба якось трошечки, щоб теж суспільство розуміло, відокремлювати. Дитина, інвалід з народження, ну, це все-таки інша проблематика, ніж людина, яка вела повноцінне життя, і з неї щось сталося. І це...
і старша людина, яка вже просто по віку, теж і тих шкода, но ставитись до людей, які от встали, от життя от, от ну, не обірвалося, але змінилося дуже, да, дуже жорстоко, тому не знаю, як це вирішити. Вирішити, звичайно, це там, напевно, як, от, знаєте, є такий прислів, хочеш подивитися на рівень розвитку держави, загляни в її туалети. Може, так само треба сказати, і подивись, як живуть інваліди в тій державі. І тоді ти зрозумієш, наше суспільство на первинному етапі розвитку, може навіть і до первинного, тому що до інвалідів ставляться ну, дуже жорстоко. Не консультуються з ними, не вивчають їхні проблеми, не хочуть побачити в інваліда особистість. В основному на рівні подачок, прийди, попроси, може дамо. Ну от ви мене давно знаєте, правда? От, ну я освічена людина, я маю вищу освіту, військову тим більше. От що мені бракувало, наприклад, очолювати фонд захисту інвалідів? Ніщо. Елементарно. Що мені навіть... Ну, але якісь там обмеження. Немає ніяких обмежень. Знову якісь бюрократичні речі, що інвалід другої групи може, а третій, так? А перший, ні, так? Ні, тільки третьої групи тільки може працювати в державній... А перший, ні. А ну, чому? Все. Хоча тут оцінюються розумові здібності, а не фізичні якісь там, зможу я... Можеш бути зовсім навпаки в багатьох випадках. В Америці президент Рузвельт був на візочку. Ну, так. Чесно кажучи, да. Так. Це йому не... Найвища державна та, посада. Так, куди вже вище, так. Так. Ну, тяжко тим всім, тому що боротися... Ну, я не опустив руки, я за своє життя борюся все рівно, но от з інвалідними організаціями, от пан мер питав мене, каже, а яке твоє ставлення до інвалідних організацій? Так, от до громадських цих організацій інвалідних як? Відверто скажу, правду, так. Це ж межа правди, так. Ніякої. Хай не ображаються ті, хто мене почують, лідери тих громадських організацій. Ну, як правило, це створено під одну, максимум під дві людини, які, ну... Вирішують, можливо, свої питання, лобіюють, як допомагають, правило, як хочуть, да, скажуть. Да. Це, я не говорю, що це погано, це добре, але це не просуває суспільство до розвитку. Ну, там пишуть, що от, в основному... Але якщо допомагають одній чи двом людям, нехай... Це вже хорошо. Так, да, я не проти. Я, наприклад, теж завжди є прихильником думки, що як рішити проблему інвалідів. Скажіть підприємцю, візьми одного, оформи на роботу, плати якісь гроші, ну, в міру своїх можливостей, і ти одну людину, ти забезпечиш, і будь... Ну, уже ти виконав якусь місію, а не так, що кудись дають якісь зрозуміло, фонди. Дякую. Я не встигла от просто переключити, не хотіла вас перебивати. Був з мобільного дзвінок і запитали, от пані Люда вас запитає, якщо ви відвідуєте церкву, чи хотіли б відвідувати, чи є можливість добиратися туди на богослужіння? Люди, ну, якщо чесно, ні. Я не відвідую церкву. Коло мене є близько катедра. Катедра, я живу коло гостиниці Тернопіль, але я туди не їжджу. По-перше, там дуже багато людей і цей саме. Ну і в кожної людини, моя така думка, що в кожної людини повинен бути Бог в душі, якщо вона хоче помолитися, і не потрібно для цього йти в церкву. Так. Тим більше вам добиратися туди, багато людей. Це і треба організовувати, увага, для поїздки. Це хто важко. Квартири винесе, потім туди, ну, доїхати. Да, це виходить ціла подія. Ціла подія. У нас є невеличка подія, це рекламна пауза. Згідно з цим. Давайте і повертаємось. Святе. Це «Межа правди», ми працюємо в прямому ефірі. Наш партнер, генеральний партнер будівельної компанії «Креатор Бут», компанія, якій довіряють, і гасло «Компанія, якій довіряють». Говоримо сьогодні в «Межі правди» про людей з особливими потребами, про людей з активною життєвою позицією. І, ну, продовжуючи нашу розмову, я хотіла би от прослуховуватися, про що ви говорили під час рекламної паузи.
Про путівки. Про путівки. Знову про путівки. То це дуже важливо. І виїхати, оздоровитися. А куди? Куди, пані Люда? От ви хотіли би... В Україні є тільки два санаторії, пристосованих для інвалідів на візку. Це місто Саки. Ну, він і в радянському час стався. І є ще в Слав'янську, але тепер туди добиратися практично... Донецька область, так? Так, неможливо, тому що там був раніше потяг від Донецька, а тепер треба їхати чи на таксі, ну це майже нереально. А в поїздом якось можливо це добиратися? Реально? Поїздом вони зараз організували як? Що якщо от, ти знаєш, що тобі є путівочка, можна заказати вагон спеціальний, там є одне купе для інвалідів, спеціальним підйомником з підлоги, а санаторії тебе зустрічають на швидкій. Тобто доїхатися було б тільки путівка, так? Ну, але опять же ж про ті самі пільги, їдеш, як правило, один раз на декілька років літом, і навіть на ті самі білети зараз досить дорогі, їдеш завжди з супроводжуючим, і виходить, що поїздочка теж виходить досить дорога. Там ніяких пільг немає. Повна ціна звичайної людини, навіть білет в інвалідне купе дорожче, ніж білет звичайне купе. І там уже не дивляться, інваліди, просто дорожче і все. Ну, в літній період. Зимовий, я говорю, а куди їхати? А чим цікавитися? От не знаю, чим відволікаєтесь, чим захоплюєтеся, не знаю, про що мрієте? Запросіть на слідуючу передачу, я вам стільки розкажу, з чим ми захоплюємося. Ну, бо так не скажеш. Люся своїм захоплюється, я здивований. Я своїм захоплююся, вона здивована. Ну, вона вже здивована, мрія одна здійснилася. Ні, ну це захоплення. Це. Так, але чим захоплюєтесь ви? Чим я складаю великі пазли. Що значить великі пазли це? Пазли – це такі картиночки. Ні, я розумію, що значить великі. 8 тисяч. 8 тисяч пазлів. Ну, це в 2-3 рази більше, ніж телевізор. 2 на 1,50 метр. Так. І потім складаєте? Клеєм і вішаємо як картини. Оце в мене. І обично це репродукція якихось справжніх картин. Репродукції справжніх картин. Да. Можете комусь потім і подарувати, якщо ви захочете? Так, це досить дорогий подарунок виходить, тому що така картина коштує дорого, і мені, як правило, друзі за кордону передають. У нас неможливо таку велику купити картину. А ви спілкуєтеся з друзями за кордону? Ну, я стараюся, в мене широкий спектр всяких теж уподобань, цікавостей. І мрій, і цікавостей. Пане Павло, я бачила там в вашій презентації, що донори є спонсори за кордоні, і вони також допомагають. Не тільки наша там держава, і місцеві, можливо, є, хтось наші українські. Дуже багато нам допомагають. Хотілося б відмітити це Білофельд, цьому Лавчі Теребовлянського району. Напевно, і ви знайомі з ними. Ні? Ні. Потім, ну, на жаль. Потім допомагає ЮНЕСКО, ну, під егідою ЮНЕСКО є самодопомога. Так само, ну, я маю на увазі допомога в чому? Це і ті ж самі інвалідні візки, і ті ж самі навіть електровізки на електроходу. Тому що є категорія, які так, потребує це. До речі, в зв'язку з тим, що ви, можна задати питання, прийшли на електровізок? Так. Довідка МСЕК є, так? Так. І що? І коли скільки, буде той візок? Перепрошую, скільки часу ви на нього стоїте? Перший візок я отримала 11 років тому. Електровізок? Електровізок. Так, він в мене розвалився на третій рік. І от, ну, сказали, що я можу на наступний отримати тільки через 8 років. От 8 років пройшло, і я вже 3-4 роки маю право отримати наступний. Але ще не отримали. 3-4 роки. А ви поновлювали цю довідку? Я поновлювала в цьому році цю довідку. Ну, то добре, розберемося. Розберіться. Тому що, як такої проблеми... Я знаю, що немає проблеми. Але... Давайте по реченні просто, бо просто лишилися хвилини. Давайте з вас почнемо. Ви кажете, розберемося, і вже я оптимістично вже. Добре, розберіться, там ще пані зрозуміла. Тому що, як такої проблеми немає. І куди звертатися іншим, от хто дивився, можливо. Хто дивився, значить, в першу чергу вони звертаються в поліклініку за місцем проживання, і для отримання електровізка мусять пройти комісію та ту ж самісіньку, де проходять на спецавтотранспорт. Так. Тому що електровізок вони повинні мати права і водити
Він виїжджає на дорогу. Так пише інструкція. Почули. Цього я, звісно, не проходила. Бо раніше такого... То, Ліся, тобі і візок заберуть, не дадуть. Побажання? Побажання, якщо, ну, не знаю, що. Заключне слово. Ну, заключне слово, щоб ми могли допомогти в повній мірі, по потребі людей з особливими потребами. От єдине побажання. Дякую. Люда, впевнені в завтрашньому дні є? Я просто оптиміст по життю, я завжди вірю в краще. Всі намагаються навіть підпсувати, може, держава наша також. Але я надіюся, що будуть якісь зрушення. І дай Бог, щоб ці зрушення були положительні. Дякую. Саш. Люди, будьте добріші і частіше посміхайтеся. Життя таке коротке, таке може бути цікавим і насиченим. А ми витрачаємо на всякі дурниці, на якісь склоки, на якісь... Посміхайтеся і будьте добрішими. Дякую вам, дякую вам, дякую вам персонально за участь в програмі. Дякую глядачам, хто дивився, хто був активним. Дякую нашому генеральному партнеру програми будівельної компанії «Креаторбуд», компанії, які довіряють. Як завжди в кінці програми кажу, що люди, як ви сказали, робіть неможливе, можливе зроблять і без вас. Але я хочу сказати, що серед нас і в цій студії також є вже люди, як на мене, які роблять неможливе. Зустрінемось на межі правди. До зустрічі. До зустрічі. Програма завершилася. Не знаю, чай не пили. Тепер давайте битися. Тепер давайте битися. За здоров'я. За здоров'я. Людська не зможе підняти. А ви не зможете часу підняти. А хто тоді вам допомагає? Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія, якій довіряють.